то запитаю вас про той самий 32-й блокпост, який от ми були на ньому, були не на ньому, а на 31-му блокпосту, де, власне, в той день, коли хлопці вийшли з нього, з 32-го, я маю на увазі. Власне, як так сталося, що блокпост сепаратистів виріс між двома українськими блокпостами? Наскільки нам говорили самі хлопці з Нацгвардії, які там стояли на 32-му блокпосту, що вони бачили, як війська бойовиків пересуваються зі сторони Слов'яно-Сербська постійно в їхню сторону по Зеленці, що вони повідомляли про це керівництво, там, командирам і так далі. Їм говорили, спостерігайте, спостерігайте. Вони спостерігались до того, що от просто на трасі між двома блокпостами з'явився блокпост сепаратистів, і вони фактично опинились в оточенні. Як це сталося? Є певна стратегія. Є певна комунікація між особовим складом, який несе службу на блокпостах, і штабом сектора, штабом антитерористичної операції. Ті підрозділи, які виконували завдання на 32-му блокпосту, мали відповідну комунікацію, мали відповідну підтримку логістичну, відповідну підтримку вогневу своїм діям. Все те, що відбувалося під безумовним впливом та підтримки наших медіаресурсів, тобто пересказувати ті перипетії нема сенсу, але це для того, щоб не створювати зараз напругу. Я пропоную таки дочекатися висновків роботи відповідних уповноважених компетентних осіб. Саме вони мають в першу чергу встановити, чому сталася така ситуація, яка сталася, хто в цьому винен. Ну, а про наслідки відомо всім. 32-й блокпост вже... Зараз під контролем бойовиків. Бойовиків, так, да, під нашим контролем. 31-й блокпост, але в той же час наші підрозділи, які виконують завдання в цьому районі, вони розташовані неподалік від 32-го блокпосту, не на самому, ні на самій цій ділянці, на цьому об'єкті, а поруч. І виконують той самий, виконують ті самі завдання, що раніше виконували військовослужбовці, які знаходились на 32-му блокпосту. Тобто в тактичному плані принципових таких масштабних критичних змін не відбулося. А інше питання... Ну, почекайте, якщо ви кажете, в тактичному плані змін не відбулося, то навіщо взагалі там люди стояли на цьому 32-му блокпосту, який був близько до позиції бойовиків, так, де не було якоїсь великої кількості, насправді, військових, напевно, очевидно, мало бути. Я знову-таки не експерт, не хочу бути цим диванним військовим експертом, та, який все знає, який все розуміє, але говорю лише з того, що нам говорили безпосередньо хлопці, які були на цьому блокпосту. Насправді, це випадок долі. Тому що в той час, коли в липні та серпні сили антитерористичної операції активно просувалися вперед, та звільнювали одне за іншим населені пункти на Луганщині та Донеччині, 32-й блокпост знаходився в глибокому тилу. І на ньому знаходились військовослужбовці з Національної гвардії, які виконували відповідне завдання. Перевіряти документи на блокпосту. На предмет небезпечних предметів та заборонених предметів документи. Тобто вони займалися тими завданнями, для яких вони призначені. Але після того, як на територію України зайшли підрозділи регулярної армії Збройних сил Російської Федерації. Це сталося в серпні місяці. Да. Ситуація критично змінилася, і майже одномоментно 32-й блокпост, той, який був у глибокому тилу, опинився на передовій. Ну, не одномоментно, насправді. Ну, часу там було не так багато. Ну, це на початку жовтня, насправді, все це сталося. А російські війська зайшли в серпні. Це пройшло там 2 місяці, насправді. Тим не менш, хлопці оказались на передовій. Сили антитерористичної операції здійснили відповідну підтримку. Сталося те, що сталося, я ще раз пропоную. Задля того, щоб нікого не звинуватувати, не чіпляти будь-які ярлики, я пропоную дочекатися висновків тієї комісії, яка працює, саме вона має повноваження. Але пане Владиславе, про що це свідчить? Про те, що в нас погано працює розвідка, що 2 місяці, от ви говорите, що
практично одразу опинилися на передовій, так? Але не одразу, тому що, знову ж таки, я також була під Луганськом, коли російські війська зайшли в Луганський, коли було коли почали здійснювати напади на наші сили, так, які тоді вже оточили фактично Луганськ. І я пам'ятаю, коли це було. І також була на 31-му блокпосту, коли вони вже були. Так, це вже було там 2-3 тижні, але це був жовтень місяць. Це точно був початок жовтня місяця. І тоді це був початок серпня. Тобто 2 місяці пройшли, а ви говорите про те, що от це сталося раптово. Ну, не раптово. Це або погано працює розвідка, яка не знає, що відбувається, як рухаються сили противника, або ми так думаємо, що воно якось пройде. Ми що, не знали, що сили Російської Федерації зайдуть військові? Звичайно, розвідка повідомляла про ці дані. І коли колони заходили, про це говорили журналісти, спочатку журналісти говорили, це не відповідає дійсності в РНБО. І ви говорили, а через 2-3 дні говорили, так, колона російська зайшла, і вже з'являлися ці військові квитки, та і псковські десантники з'явилися, які там і гинули, і були взяті в полон. Я ще раз кажу, питань по 32-му блокпосту дуже багато. До певних посадових осіб, до кого конкретно? До генерала, який керує цим сектором? Питання до тих осіб, які мали приймати відповідне рішення, а також до тих посадових осіб, які виконували завдання на цьому блокпосту. Я рахую, що це буде абсолютно чесно і неупереджено, якщо ми таки дочекаємось тих самих висновків тієї комісії, яка працює, і ми отримуємо відповідь на всі ці питання. Тому що я чув чимало думок, чимало експертних оцінок в штабі антитерористичної операції, в штабі структурних підрозділів антитерористичної операції безпосередньо від хлопців, які виконували завдання. Думки різні. У кожного з наших військовослужбовців, які виконують завдання, в тому числі і в цьому випадку, є правда. Своя правда. І задля того, щоб встановити істину, мабуть, для того і працює ця комісія, щоб ми знали цю правду.